Ініціатором футбольного турніру серед молоді є громадська організація «Фрівей». Такі змагання організовують у місті уже не вперше. Цього разу спортивне дійство відбувалося протягом 2 днів – 3 та 4 квітня. Чемпіонат проводиться втретє. Втретє він благодійний, відповідно. Вперше ми допомагали дитячому будинку на вулиці Сахарова, вдруге ми допомагали хворій дівчинці і втретє ми вирішили знову допомогти будинку дитячому. До участі у змаганнях запрошували футболістів-аматорів віком від 16 до 28 років. Внески для кожного учасника сягали 30 гривень і благодійні внески хто скільки хотів. За перше місце команда отримує медалі, кубок і 800 гривень. За друге місце також отримують 500 гривень і медалі, і за третє місце 300 гривень і медалі. Проте змагання благодійні, тому від фінансових винагород команди відмовляються. Організатори кажуть, з кожним роком бажаючих долучитися все більше. Цьогоріч надійшло близько 30 заявок. Однак кількість учасників обмежена, тому лише 16 команд мали змогу позмагатися за першість. Проводиться в 2 етапи. В перший день ми граємо груповий день, тобто в кожній групі по 3 або 4 команди. Ну, цього року ми брали, що в кожній групі по 4 команди. З групи виходило 2 команди в наступну стадію. Відповідно, в другий день ми граємо вже ці півфінали і фінали. Третє місце виборола команда «Патріот». Фінальне протистояння видалось напруженим. Тим не менш, команда «Арсенал» за 2 15-хвилинні тайми забила 4 м'ячі у ворота суперника. Із рахунком 4-1 команда «Скала» зайняла 2-е місце. Перемога далась дуже важко, всі могли бачити, що суперники дуже гідні. Боротьба була до останніх хвилин. Рахунок в футболі не завжди головне. Ви бачили, що була дуже напружена боротьба до останніх секунд. Ми буквально в кінці вибороли цю перемогу. Дуже важко було на полі. Окрім благодійності, проект спрямований і на зміцнення та розвиток молодіжного спорту у місті.